20 найкращих вчителів Дніпропетровщини отримали відзнаку від обласної державної адміністрації напередодні Дня вчителя. Премію отримали вчителі, директори, вихователі, керівники гуртків, методисти. Серед нагороджених – педагоги з Кривого Рогу, Томаківки, Першотравенська, Новоолександрівки, Павлограда, Верхньодніпровська, Солоного, Слобожанського, Петриківки, Покрова, Кам'янського та Дніпра. Премія щорічна і складає 15 тисяч гривень. І мала академія наук була, і вчителі біології, інформатики, математики, абсолютно різні спеціальності, але об'єднує всіх те, що вони дійсно намагаються зробити освіту вшанованою, і діти дійсно тягнуться до них. Сьогоднішня премія – це відзнака всього колективу Дніпропетровщини, Дніпропетровського відділення Малої академії наук. Це визнання всіх тих, хто займається дослідницько-експериментальним напрямком роботи з учнями. Я вже 12 років працюю вчителем. Я вважаю, це моє покликання, тому що в мене були перспективи кинути школу відразу після 3 років відпрацювання. Були пропозиції, але я залишився, тому що ця професія саме мені подобається. Я люблю спілкуватися з дітьми, я люблю викладати свій предмет. Міська станція техніки відзначила минулого року своє 30-річчя, і вже майже 30 років я є педагогом цього закладу. І дуже пишаюся тим, що саме позашкільна технічна освіта розбудовувалася на моїх очах за моєї участі. І те, що зараз тут, на цьому заході, я бачу дуже багато своїх колег-позашкільників, і це дуже приємно, тому що позашкільна освіта, з моєї точки зору, є не тільки невід'ємною ланкою з освітнього процесу взагалі, але й дуже важливою ланкою, тому що дитина саме в закладах позашкільної освіти має можливість розкрити себе, показати всі свої здібності і застосувати всі навички, які вона придбала в школі.